Всім привіт, друзі! Ради вас вітати! Як завжди у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і я як завжди це кажу, що типу, у мене улюблений ефір і кожен день, чому він улюблений. От, власне, сьогодні він улюблений, тому що е, коли приходять колеги-журналісти, це завжди одне велике задоволення поговорити. Чому? Тому що ти задав питання і можеш спокійно в телефоні і не звертати увагу, тому що все одно людина щось хороше розкаже. А такий, ага, да-да, нічого ніч собі! От, та -та -та". <плоджені> ну, я жартую, але, насправді е, дуже класно, коли приходять люди, тим більше які знають набагато більше, ніж ти, і тим більше, від яких ти можеш дізнатися щось нове. Е, а сьогодні якраз буде саме такий момент, тому що. Гості до нас зайшла дуже відома українська журналістка, публіцистка. Блогерка я її, звісно, не буду називати, тому що все таки я її поважаю, тому не буду такими словами кидатись. В общем, відома українська журналістка, ще й моя колега по цензурнет Тетяна Ніколаєнка. Добрий день, пані. Правильно, що я блогерка не обзивався. Правильно, правильно. А чим відрізняється журналіст від блогера, пані Тетяна? Слухай, ну ми ж перевіряємо як-ніяк свою інформацію. А блогери можуть теж перевіряти. Ой, і запити пишуть. <свисті> кстати, хороше питання. А може блогер написати запит? Може. Ну, як громадянин України, згідно з закону про доступ публічної інформації, може, звичайно, якщо захоче заморочитись, а я думаю, що тіп, це все питання монетизації. <свисті> Чи відрізняється журналіст? Хто <свисті> тобі платить? Ну ладно, це я жартую насправді. Взагалі, мені дуже цікава доля журналістики в майбутньому, і як це все буде виглядати. Ну, я думаю, ми сьогодні про це ще поговоримо. Але спочатку я дуже хочу, щоб пані Тетяна розказала, в неї постійно виходять дуже багато крутих, цікавих матеріалів, з інсайдів. Я знаю, що ви ліниві свиноти і все одно нічого не читаєте, тому хоча б людина вам прийде і розкаже ці статті. А це важливо. Ну що не так, скажи мені, будь ласка. Скільки людей зараз читають великі матеріали? Тільки чесно, як ти думаєш? Дивись, ну все залежить, якщо, звісно, наприклад. Про нашу пані послицю в Болгарії Лащук. Там фотки дивляться. Я не ставила Богдан фотки, там читали десь до 60 тисяч. А Ну, та, та. Даю, а, поті... а потім, зачиті... а потім зачиті, я щось сижу, і так от нашим сйошником переписуюсь. А до того в мене була стаття про Микитайся, Татарова. Ці переділи майна забудовників з за забудовниками і представниками влади. І там нещасні 7 тисяч, і я сиджу. і він <сум> значить. Так слухай, а то якби значить, було завернути туди про. Уроки, значить, оральної майстерності О, тоді б читали. А так, ну вибачай. Там каже, буде читати цільова аудиторія, яка це стосується. <зас> От, ну а треба було просто поставити в матеріалі про татарова на головну А? Mm, бізнес і написати: Хто пролобіював цю подругу? Ну про це ми поговоримо в іншому матеріалі. А зараз ми розкажемо про Татарова. Ну, тоді ти працювала на сайті Уніан, напевно. Ні, тоді б, що мені треба було карти Таро розкладати відеоверсії. Це мари моєї дружини, вона вже вона буде робити, вона вже карти Таро збирається розкладати там, хто буде новим міністром. Ладно. Враховуючи, що ти у нас все-таки головний інсайдер, журналістський, так би мовити, в усіх сенсах цього слова. Я не знаю, як тобі це вдається, чесне слово. Я просто хочу сказати, що ця людина продовжує от якось в умовах всієї нашої війни, всі все знають, усіма спілкуватися. Як це відбувається? Я не питайте, не знаю. Можете її спитати, але я не буду, бо вона все одно не скаже. Ну, Якщо серйозно, твоя оцінка, скажімо так, того, що відбувається в нашому, так би мовити, внутрішньому політикумі, якісь основні тенденції, за що голосують, за що не голосують з коаліції, що Зеленський? Ну, в общем, от твої всі спостереження, от скажемо так, а, на основі останніх матеріалів. Я не пам'ятаю, коли я була в тебе тут на ефірі. Два, два, два десь тому. так, і я, тоді я так. От ми з тобою говорили про щось. Я сказала, що ми поступово підійдемо до того часу. Ми говорили по про президентські шанси Зеленського про його команду. Так. І я казала, що пройде не так багато часу, і його команда почне конкурувати між собою. і один під'їдати іншого. А, тому що а, країна в стані війни, а грошових mm -hmm. потоків не так багато, так. а хлопці звикли жити красиво, щоб потім можна красиву пресофіцерку, красиво вивезти в Париж. Oh, <laughs> а, ну тому, що не... багата життя, вона ж друга, і треба показати цей весь свій статус, в кого є гроші. А, ну, так специфічно показати, але це вже не про те. І от вони ці групи починають між собою боротися. Це можна було добре дивитися на тих якісь випадках, коли з одного боку ми маємо парламентську комісію по роботі бюро економічної безпеки і митниці, ага. і не можна сказати, щоб це було геть безпідставно. Uh, ми бачимо, як ці роботу цих установ починає розслідувати СБУ uh, і ДБР, іначе будь теж не безпідставно. Але потім ти почнеш розпитувати. Кажуть, ну знаєш, вони працюють з державницьких позицій. Ну правда, основою державницької позиції є те, що uh, ті двоє не поділилися з іншими двома. Uh, ну така, але внаслідок такої. Дружньої підступності, я би сказала, неподільчивості, вона тоді виникає державницька позиція, коли треба перекрити е, дійсно якусь незаконну схему. Ну, потім, десь в перспективі можна на неї сісти. Я думаю, тобі тут я бачила по е, фото в Фейсбуці, тобто був Юра Нікол, наш колега. Він любить багато розповідати про. Е, Перерозподіл потоків, думаю, ви говорили тут про те, як команда Зеленського заходить зараз там, а, в теми, які були темами фірту, що темами Коломойського, це пов'язано з Укрнафтою, і з облгазами, які там десь зараз кудись там переводяться, куди знову приходять люди Єрмака, або ще якісь такі угу. ну, облгази, або так. люди міндіча. Ігор Варьєвич? Ну, знаєш, от мені, та, мені так ігоріч, а потім я починаю думати, знаєш. А вони ж ці хлопчики вони підростають, і потім кожному хлопчику, знаєш там, це, ну, раніше там, в кожному маленькому чоловіку живе Наполеон, да? а тепер в кожному невеличкому бізнесмені, напевно, живе Ігор І Такі одразу тобі кофе будеш під звучить прям, як, чесно кажучи, як знаєш, шоб ти до 10-го корінця, як прохльон звучить, пані Тетяна. Кожному з нас живе Ігор Валерійович, І що то мені. Ну хай не в кожному, але в деяких. А то я думаю, да на мене можуть образитись ті, в кого не живе, але вони хотіли би, щоб він жив. Я зрозумів. Ну ну продовжуй, продовжуй. А от і. Починаємо дивитися на цю за цю боротьбу, тому що там от я дивлюсь там окроборонпром почав. Ну чим в окронпромаз забрали експортерів зброї, да, передали агентству друга «Укроборонпорн» Правильно казати. да, ну то вже таке. Значить, забрали в агенцію, яка за якою наглядає друг Єрмака Денис Шарапов. Значить, от дивлюсь вже на цей рік плани. А вже а, значить, пром що робити? Окрупоронпом якось там намагається щось виробляти зброю. Ну, прокинулись, слава Богу, дев'ятий да? рік війни, не а майже рік повномасштабної війни ми починаємо щось там виробляти. А дивлюся, вже і в Шрапов починає виробляти. Тобто, да, є от такі, така боротьба за потоки, є боротьба за масштабне освоєння потоків, те, що робить після ухвалення законопроекту 56-55 про задоволення. Про будівельну базу всіх, всіх будівельників, щоб вони нарешті нікому нічого не платили, а платили тепер навіть їм за те, що вони будуть там десь порушувати будівельні норми, інші нерадіві будуть платити більш успішним. Ну ще ж не підписаний закон. Не підписаний, але знаєш, от якщо е... а раптом Володимир Зеленський. Просто я не розумію, як такий закон в ну тобто його не можна повернути наприклад справкам на кошонисту законопроект вісімдесят два да, один, який там о, ущемляє наших військових, да тобто цей яким становим посилення відповідальності, да, коли для них встановлюється дискримінаційна норма про те, що у них не може бути покарання нижче нижчої межі, та суди не можуть ухвалювати якісь рішення поблажливі до військових, хоча можуть ухвалювати до гвалтівників крадіїв, але от до військових не можуть. А то коли я дивлюсь на цей законопроект, я розумію, що з нього можна взяти статтю, сказати, подати там пробки, призи казати Да? переписати. Там ти там десь отакий такий шматок текста, ти виймаєш просто з текста закону. Угу. Да? А коли ти говориш про цей законопроект про задоволення забудовників. Ти не можеш сказати, що отут витягніть і отут перепишіть. А там позитивно взагалі нічого немає. Там треба переписати все. Тому що розумієш, сама концепція законопроекту вона була про те, щоб е, жити забудовникам стало легше. Це нам його продали про те, що це якісь там інтереси нас, як інвесторів, які хочуть там купувати якісь квартири, а про там, е, захист чогось, то там, щоб не нищилась історична забудова. О Боже. А, а насправді це просто щоб. Е, Забудовники, будівельна мафія, як ми їх так ніжно називаємо, вони платили е, менше якимсь іншим структурам, які, бачачи їхні незаконні наміри, кажуть: е, е, ну окей, ми вам дамо цей шматок стадіона, але дайте нам за це ну, ок. От тепер, щоб отримати е, стадіон або шматок парку, або шматок лісу, не треба буде якомусь злобному е, дяді з дабі заплатити хабар або комусь е, е, місто, е, з муніципальної мафії. От їм не треба буде забувати це. Але від того, наше життя не стане більш порядкованим, і е, гарантії те, що настане будуть кращі квартири з кращими умовами і їх е, якось нормально підключать до комунікації, не збудують там, де комунікації немає, і, або вони не розраховані на ці будинки. Е, такої гарантії нам ніхто не дає. Үгі. І, от, оскільки це цей весь комплекс, писався під дуже конкретний інтерес, а не під реформу, під якісь. Уявлення, як мають жити міста та да, про якісь правила, тому цей законопроект не можна взяти і так е, тут викреслити, тут покреслить і переписати. Так не вийде. Його просто треба викинути за життя і написати ну, в неї якийсь містобудівний кодекс. Наскільки я розумію, ну про це говорять і колеги, що головним лобістом цього законопроекту в пресі повторюся, називають Олену Шуляк. Вона виступала обличчям цього законопроекту. Вона, якщо я не помиляюсь, стоїть першим автором. Вона доклалася до того, щоб цей законопроект там ухвалили. Як розумію, що вона там вела переговори з тим же НАЗК і розповідала, що оці приватні дабі, які в в Принципі тепер замість державних будуть контролювати забудовників, що це взято з там з європейських норм, що так це є працює в Європі, тому це так буде і у нас. Угу. Я просто хочу зрозуміти такий момент. Ну він прийнятий там же ж на межі, е, причому ну, він нього... прийнятий на межі ще голосами не колишніх депутатів Шуфари. ОПЗЖ. Наприклад, Нестора Шуфрича, прекрасна людина. Контекансу, я просто до чого веду. Чому він тоді досі не підписаний? Ну тобто, по ідеї, якщо закон лобіюється на рівні керівника партії Слуга народу. То, як би дивно. Ну там правда був Демарш Галіни Янченко і так далі. Ну це таке, ми не будемо зараз там сіти. Ну, Демарш Янченко він насправді виник. Янченко ж по-моєму теж було там в авторах. Ну, це це знаєш, це, це оцей е, конвейер Верховної Ради, який як, так, ми його називали по попервах зеленим принтером. Так, коли вони підписувались під щось не читаючи, а у випадку 56-55 дуже легко не читати, тому що там е, понад 380 сторінок здається. Так, поясни мені, будь ласка, чому він досі не підписаний Зеленським? Ну, тобто, якщо його лобіювали на рівні керівництва партії, по ідеї навіть що а, по -перше, він перше в нього це остало, в нього момент ухвалення в нього був максимально е несприятливий да, там, цей фон, коли е все-таки дуже багато громадських організацій, журналістів вони виступили, вони казали, що це <зваж> ну відверто корупційний законопроект. Це а е багато виступило міністер Міністерство культури. Я угу. сказала, що ми, ми не можемо вписуватись у цю систему. Да? А, виступили Асоціація міст. І а, ну, давай говорити, цей законопроект він не написаний так, щоб під всіх забудовників. А під кого? Він записаний а, під групу забудовників, які хочуть отримати контроль над цим ринком. Угу. А, Тобто, ну, я це, я це буду, тому що я там не сиділа і не бачила, да, то, що Це від початку ця концепція розроблялася Конфедерацією забудовників Льва Парцхаладзе, да, і от звідти витікали всі ці ідеї, вони потім а, матеріалізували цей законопроект. І от конфедерація там якось от, от, підтримувала. Якісь забудовники його а деякі дивилися і думали, що ну, тут я може і... Є, і я хочу грати, можливо, по старих правилах, тому що ми не можемо говорити. Є ще... Ті, які там ще часів Черновецького, вони нормально сиділи в Тихдабі, обілечували всіх інших, і їм, в принципі, старі правила гри теж підходять. І оскільки от от він не так, щоб навіть для всіх забудовників, да? тому є ще певні спротив, які доноситься якимось чином до офісу президента, які намагаються сказати, що ну це от тому гей... він не підписується. Ну я думаю, що так. Да, поки що це от, розголос, який є, тому що ну. На щастя, ми маємо президента, який якось зважає на свій імідж там, і іноді, коли там відбуваються якісь такі речі, він ну принаймі бере паузу, щоб почекати і подивитись, забудуть чи не забудуть. Ну тому, що коли петиція про законопроект збирає 42 тисячі за так за пару годин, ну це буває нечасто. Ну, ну тим не менше закон про конституційний суд Зеленський підписав досить швидко. Хоча він теж скандальний, хоча проти нього виступали наші європейські партнери. І Венеційська комісія J7, Тим не менше, тут знаєш, тут питання все таки власного контролю влади. Ну звичайно, тут якби знаєш, J7 J7, А тут я владу хочу контролювати Угу. і тут так. А забудовники, це ще не ясно. Вони мені рідні чи не рідні, і в, в, в чиї кошики вони розкладуть на виборах свої гроші. А, от ну да, в принципі, логічно. Ну, дивись, ну, я, не, я зараз ні в чому не звинувачую. Це, якби уявляючи певні традиції нашого політикуму. а у вас проблемний законопроект? А ви хочете, щоб ми мовили президента його підписати? А ми зараз посидимо і подивимося, що ви для цього зробите. <гум> да, цікаво. Ну, до речі, окей, давай от тоді, от від окремих цих законопроєктів скандальних, до загальної логіки подій. Ну, ну та ж понятно, що у нас там зменшується кількість депутатів. До речі, да, От перед тим як ми до загальної логіки події, як тобі історія з позбавленням громадянства там, от, чотирьох людей, тобто, відповідно, у них мандати мають забрати, тобто Медведчук, Рабінович, Деркач і Козак, да? Угу. Ну, А, ну, не Рабінович, то... боже, хто там ні, чи? Ні, там козак і Кузьмін. Кузьмін, да. А, дивись, знаєш, це історія про те, що на тобі не боже, що мені не гоже. <гум> а минулого тижня ми бачили дуже резонансну історію, коли рух чесно оприлюднив відповідь на на запит <гум> депутата <гум> Дунди, який збирав голоси під якраз свою постанову про те, щоб позбавити депутатів ПЗЖ мандатів. <гум> Є питання щодо її конституційності, але е, цікавим було просто подивитися, хто відмовився підтримувати цю ініціативу. Да? Тобто, чесно, виклав там перелік депутатів, і серед тих, хто відмовлявся, там були і Шуляк, і Арахамія, і Корнієнко, і інші відомі особи, як гетьманцев. Е, і тих, хто підтримав, та ну знов таки там підтримала е частина ЄС, підтримала е по більшість голосу. Не підтримала, наприклад, вся батьківщина. Угу. Коли цей матеріал вийшов, е я так знаєш, пів ока спостерігаю за новинною стрічкою е цензора. Да там. Як це відбув... Я дивлюся, як починають валити ці. Ну, це дуже рідко зараз. Це там заяви партій, де вони да, виправдовуються, да, да. Так, так, і вони так. пояснюють, чому саме вони не дали свої голоси, так, і вони починають розказувати да, свої да. да, Вони дуже, -дуже швидко почали реагувати, тому що чесно видало спочатку цю новину про запит, а далі видало соціологічне дослідження, яке показує, що українці дуже е, хочуть, щоб депутатів ПЗЖ ж е, позбавили мандатів. Чого б це здавалось, так? Да? Е, да, тобто, і е, вони не розуміють, чому це. Ці люди голосують і в принципі непогано собі Окей. А знову таки офіс президента бачить цю історію, бачить настрої. Mm -hmm. І думає: ну, щоби так його зробити, щоб якось вийти ситуація. Та, там, тобто, ну позбавляти їх мандатів, mm -hmm. ну, mm -hmm. рішенням в це раз не вийде. <гум> Ні, Ну якщо дуже хочеться. <гум> ну, да, але знаєш, ну от є нюансики. там потім знаєш, після втрати влади починають от ну чи хочеться бути потім зеленському в ролі Петра Олексійовича, якого за кожну там крок намагається догнати кримінальну справу, ну мені здається, що не дуже та і вони починають думати окей, як би це так зробити. А у нас є Медведчук, якого нема. У нас Деркач, якого нема. У нас і Кузьмін, якого тут немає. І Козак, якого, і козок, так, якого, так, якого так. тут уже немає. Бо знаскільки да у них повних всіх е е кримінальне провадження. О, давайте ми значить що зробимо. Що ми зробимо? Ну мандатів не позбавимо. Давайте їх позбавимо. Громадян. ну, так. Просто ми мандатів не позбавимо. Да ми позбавимо громадянства. А там така там Тут дивись, які ж громадянин України не може бути народним депутатом. Ні, я не проти, просто у мене. А, і і так, і тут ж ти, якби, не, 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 те, ну, не те, що все життя мріяв бути громадянином однієї країни з Медведчуком і козиками і Кузьміним. А, ну, в принципі, який, якийсь такий внутрішній бабанятко, тобі задоволений від цього. З одного боку. Да, а з іншого, внутрішній бабанятко сидить і думає: хм. А решта? А решта. А група довіра, а за майбах, де їх дуже багато. Вони ну ні-ні, називають... вони, вони називаються там якось платформа за мир життя Реформи і мири. відновлення України, там знаєш, завжди так дуже красиво і пафосно називаються. І от якраз ці дві групи, які не втекли, да, вони зараз е, і дають голоси за те, щоб більшість, яка в нас монобільшість, які ніхто теоретично не треба був, е, е, могла голосувати за закони. Угу. Але виходить так, що ще з минулого року у нас монобільшість, як така, може назбирати в залі зазвичай не більше 170-180. голосів. А чому так мало? Зараз група Разумкова фактично розпалася. тобто ну, Зараз вже помінялися всі люди. А розклади. ти розумієш, вони то можуть розпалитися і вони ще всі в вільному пошуку. Але у них у всіх є якісь свої інтереси, у них якісь є там, а... якщо не їхні власні інтереси, то інтереси тих людей, які проспонсорували їх появу в цих списках або на округах. Це ну, то, знаєш, ми зараз тобі повернемося до того, про що ми говорили минулого разу. Там да? ми тоді з тобою теж, до речі, говорили а, в контексті кейсу а, Микитася про а, депутата Заборанну, здається, да? Так, да, від 216 го округу в Києві. Так, да, угу. да, обрано. Да? Ніхто ж не знав, хто така депутат. Да? Ну, Просто в неї був красивий бренд Слуга народу і люди проголосували за бренд. Ніхто не цікавився, хто ця людина, як так. і да. І, і тільки там три роки по всі дізналися, що вона ой дружить з забудовником Макітесем. А як же так вийшло невдобно? Ну от як-то так, да. Yeah. і оскільки таких людей багато, в них є якісь свої інтереси або е, інтереси тих людей, е, у яких є гроші, щоб потім красиво просто відпочивати в Куршевелі, поки хтось там ходить на сесії Верховної Ради. А, а... <гум> да, зачем, ну типу, господи? То от в них вони, є. а ми не будемо голосувати. Дайте нам те, що ми хочемо, ми не будемо голосувати. І тоді а, у керівництва фракції а, м, виникає така нагальна потреба піти знайти голоси а, в інших групах. Ну, а інші групи вони теж не дурні, угу. а вони теж починають висувати якісь дуже дуже великі списки. Ну, потім знову таки повертаюся до Ігоря Валерійовича. частину слух теж контролює Ігор Валерійович, який Досі? завжди незадоволений, Досі? куди не задоволений. Ну, Я просто питаю, бо ж ніби якісь там проблеми, Вроді як у нього даже громадянство забрали, типу піти. Так, там <гументна> та, ну, тип, та, тепер якось не громадянина України погано видавати США. <гументна> якось так, тепер, <гументна> <для> кого звертатися. <гументна> ну, до речі, от мені цікаво, а як видавати? Ну, типу, у нас ж немає екстрадиції. Ну, менше з тим. Тобто, грубо кажучи, ти підводиш до того, що по великому рахунку. Ну, Є да. великий торг. Так. А, називається так: хто менше попросить за закон? Кому менше треба дати хабар у вигляді якихось пільг, а, субвенцій, інвестицій, а, посад а, за те, що він проголосує, от сьогодні натисне зелену кнопку. А ОПЗЖ, в принципі, много а не А ОПЗЖ в даному контексті багато не треба. Щоб дійсно. Не чіпали. Більшість те, щоб їх не чіпали, а от якби брати групу Ісенка, яка підголоснула 56-55 так вони там навіть дуже хорошо в інтересах. Тому що в інтересах якраз цієї групи людей створюються ці всі маніпуляції з перенесенням нагляду за новобудовою. Я просто хотів уточнити, тобто, грубо кажучи, там я пам'ятаю певний час назад ходила така. Думка, що, мовляв, під час війни е, Зеленський вже перестав навіть працювати з парламентом, тому що, мовляв, абсолютно очевидно, що зараз не час для політики, тому якщо партія сказала «надо», так парламент сказав єсть. Так, так і ні? було в перші місяці, тому що ніхто в перші місяці не думав про те, як ну в перші місяці взагалі то всі боялися, що можуть не можна до завтра й не дожити. Да? А зараз вже не бояться даремно, даремно. Ну я не знаю, може якось такі Бахмути Солідар їх трохи. Угу. Повернуть до, до, до землі, да, і вони зрозуміють, що кілька вдалих військових е, операцій, які були восени, це ще не кінець війни, це <кас> вихід на кордон України, і, і, і нас чекають дуже великі проблеми. Але да, для багатьох ініціаторів законопроєктів після цих контрнаступів вони б вирішили, що в принципі життя налагодилось, угу. і можна так потихеньку притягувати не тільки те, що потрібно для держави. Але й те, що потрібно для своєї власної шкури і її збагачення. А також прикрашеннями, цінними мі... ш... шкірами інших тварин і брендами... брендами індустрії моди. Брендами інших тварин, угу. Угу. індустрії моди. Ну, я одразу, до речі, згадую черегову вікоповну фотографію Миколи Тищенка, який у нас горить в Мукачевському котлі, там де він стоїть, такий, Ми знаєш... переживаємося за нього. Ну так, звісно, там знаєш, такий був вказівник Мукачева, і він таки стоїть. І ми розуміємо, що Мукачево таки обов'язково буде взято, без варіантів. Ми звільнимо Мукачева, непонятно, правда, від кого. Микола, як його по очі? Хто він там? Не знаю. Микола. Не заморачувалась, чесно. й тобі не раджу. Ну, це так. Просто ми зараз перейдемо взагалі до оцінки. що в мене таке враження, що ну от я не знаю, тобто виходить, що парламент все-таки має якісь суб'єктність у всій цьому двіжі. Знаєш, це така е, суб'єктність, ну, знаєш, от одна справа. Знаєш, мені здається, що суб'єктність проявляється, коли в тебе з'являє, Ти дійсно стаєш ініціатором певних mm -hmm. процесів, так? А в даному випадку мова йде лише про саботаж у корисних цілях. Тому, знаєш, це така собі суб'єктність. Ну, хоч вибори вже не збираються у 2023 році проводити, як раніше, ні? Знаєш, мені здається, теж вони них оце якось. Як щось притихне, так, а чим би його зайнятися? О, давайте попробуємо вибори провести. Я зрозумів. Ну я сподіваюся, зараз такі думки відійшли, і всі розуміють, що у нас попереду теж дуже веселий рік. М'яко кажучи, ну, півроку так точно дуже веселі будуть менше, це мало це не здасться нікому. Ну. Я не належу до тих людей, які вітають з, пер... з переможним роком. Мені здається, що нам прийде. ні, ну я таке теж взагалі не розумію, як можна вітати з тим, чого ще не сталося. І власне таке от питання хотів тобі задати, напевно, таке, ну не у але ну власне, мені здається, зрозуміло, що, скажімо так, на рівні Кабміну і Верховної Ради політики у нас особливо дійсно немає є політика, яку проводить офіс президента. Це очевидно. Відповідно, що відбувається в офісі президента, знову ж таки, продовжуючи ту тему, яку ми з тобою два місяці тому обговорювали. Які там? Чи Андрій Єрмак всіх з'їв, чи там є якісь інші групування, що там коїться, хто кого любить, хто кого не любить. Ну і от це от все. Ну, принаймні, да, по останніх цих ми бачимо, що Андрій Єрмак себе точно дуже прекрасно почуває. Так. А ми щось там намагалися нам принести якісь такі. Феноменальні чутки про те, що можуть Олега Татарова нарешті здати, чому да? це раптом Дати. Полезний ну, чоловічок же. Ну що його здавати? -то? Робе, відмазали від цих судів, відмазали від цих органів. Ну, типу, навіть трохи так На, не повинен, відмазали. там є ще юрист Смірнов. Я так сума. розумію, що це поки що є оцих, через якого юриста ми будемо вирішувати питання. Да? там? Навіть вже залишили в спокій Кирила Тимошенка з усіма його гріхами. А чому залишили? Ну, ну принаймні, я поки що не бачу ніяких рухів і не чула нічого такого. З боку кого? Ну тобто, ну щоб. Ну, По-перше, знаєш, А... Е... набути маєш на увазі? Чи... Ні, ну в рухи набути, то, то знаєш, це трохи іншого вектору да. да? Тобто у офісу президента після всіх цих історій та, там, з машинами, з будинками, а в них були там з Резніченком, Голіком, да? і цими, -цими фітнес-тренерами, боже, бо це... Ками. А Там, та, Господи, прости, і не простять мене всі. Головне фермітив, феміністичні... пані Тетяна, да. витримуватись, ви ж розумієте. Без цього mm -hmm. ніяк. Тобто тут, мабуть, президент показати якусь свою позицію, да? там людину, що ти робиш? Ну, Чує має вигрібати в війну, блін, а тоді, коли ви, блін, кратите, да? Але ми дивимося і розуміємо, що там. Буквально через тиждень Різніченко собі спокійно їде Херсон. в Херсон з президентом, все хорошо, ні з ким нічого не стається. Там угу. є якісь рухи набу НАЗК, які щось там намагаються розслідувати, але насправді це ще не вийшло на якісь такі критичні речі. Тобто, якби в. Тобто, знаєш, то, що вже, напевно, коли, я не знаю, вже Резніченка треба будуть в санкційні списки, і, і Кирила Тимошенка санкційні списки США включать, а тоді офіс президента якось відреагує. А поки це, значить, працює формула про те, що Техас мають грабувати лише Техасці, оскільки ці Техасці. Може, ти криворушні маєш? То, якби. Ну, по суті, знаєш, ті ж ці схеми. Вони... Да, є там певний пул людей, які забезпечуються не лише а, з зарплатами офіційними, нарахованими з згідно з там, табелями. Да, є ще якісь ені суми в конвертах, які там, кожен отримує за якісь там свої виконані, певні. Або не виконані. Ну, за невиконані, ні. І там же там в минулому році, якщо ти пам'ятаєш, то розказувало, що так, да, якщо ти хочеш голосувати так, як ти хочеш, ну то це в парламент, тоді ти в парламенті не отримаєш. Ну така а влас ну це не така маленька фракція, щоб її забезпечувати. Ну да, ну монобільшість, тобто, як Та да, тобто треба ж десь тоді з якоїсь обочини зняти ену кількість сантиметрів асфальту, щоб комусь нормально жилося. До речі, я от і тебе спитаю питав пана Ніколова, якого ти сьогодні згадувала. Ну, я постійно задаю питання, чи є зараз в Україні системна корупція? Бо от він, наприклад, каже, що по великому рахунку ні. Тобто є схемки, він каже, я їх вислідковую і так далі. Але от так як раніше, коли от є чітка схема, ні, тому що просто банально грошей таких немає. Так, да, питання в Ршах, і в тому, що це європейські гроші, і все-таки вони знаходяться під певним контролем. Це а, трохи а, знижує апетити корупція, але це не значить, що. А, це з часом не перетвориться на потік, і це не значить, що а, а, наші не спробують навіть корумпувати європейців, щоб сказати, що а ми тут вам давайте відкат дамо, а ви тут закрите очі за те, що ми тут, як ми тут що це робимо. Просто я от хочу зрозуміти такий момент. Я зустрічав таку думку, що яка логіка дії зараз Офісу президента, нібито. Вони. Все одно вже розраховують на гроші на велике відбудівництво. Відповідно, вони намагаються відбуду, побудувати таку систему, яка буде закритою системою рішень. Тобто, грубо кажучи, сформувати некий фонд, який буде централізований, який буде видавати гроші тільки він, і він буде мати справу з Західним світом. Е, значить, бажано, щоб це все контролювалося паном. Кубраковим, під яким вже є суперміністерство. Слухай, вже куди, куди більше дати повноважень. Мені здається, Кубраков вже не потрібен пост премєр міністра і Це ще не все. Є закон про те, який ти згадувала 5655. Ну, відповідно, все. Тобто, от якби чітка система, і навіть ніхто і камарноса не поточить. Є така логіка? Ні, чи, чи це я. Так, да, да, Тобто, це ж все в буду... Ну, Чому, чому з'єднували ці міністерства? Да, це ж не, не від того, що там. Нам чиновницький апарат треба скоротити. Як це? Ти що? Президент сказав, що нам треба економити, нам треба менше чиновників. Ти що, не віриш, Володимиру Олександровичу? Тут не вірю. От, повімаєте, в усьому винувати журналісти, пам'ятаєте, завжди в усьому винувати журналісти, тому що вони от і лізуть куди не треба, не вірять нікому. Ганьба, геть, сорок. Чуть, ну, ну, окей. Треба, я... треба дивитися арестовіще. Він ну, от На це вже мене не вистачає. Я дуже вибачаю, сорі. От я каюсь, друзі. Ну, я, дуже багато через мене всякого каловища кожен день проходить, це я просто, ну, чесно, не можу. Всіх еті, всю цю мерзоту російську, всіх гудкових, фейгінних, дряньня, котре хайпують ці комуналіні. це дуже соромно, на мій погляд. Е, Скажи мені, будь ласка, такий момент, якщо ну, знову ж таки, е чи є якісь гіпотетичні, ну, тобто, я так розумію, що все одно у нас головний противник не що, противник, ну, типу, от, які стосунки зараз у Зеленського, наприклад, з тим же кличком? Який зараз їздить постійно За Трошенком, якого там намагалися зняти. Я так розумію, що іншої опозиції у нас окрім немає тому, що Петро Олексійович а, та, у нас я, не грається. Дивися, так, роз... так розумію, що а, Володимир Зеленський став хворіти хворобою Петра Олексійовича. А пам'ятаєш, коли Петро Олексійович дуже довго нічого не робив з Юрієм Бойко, вважаючи його своїм дуже зручним опонентом на виборах? Так, да. і що? Так от мені здається, що зараз Володимир Стеденський теж думає, що в принципі йому треба Петро Олексійович як головний опонент на виборах, який не. ніколи не виграє, ну, і так. а інші але є купа невдоволених людей, які розуміють, що треба виростити якусь альтернативу, тому що Володимир Олександрович це ну, не той гравець, з яким хочеться грати на майбутнє. І навіть не розуміючи, коли там не ну, закінчиться війна, але в перспективі, ну там навіть в перспективі там п'яти років, да, там, якщо там отаким от чином Зеленський отримає свій там чи півтора ще да там строки, а я думаю, що в дуже багато людей хоті хотіли би, щоб відбулися зміни, да, там тобто мати якісь інші свої правила гри в різних секторах. А хто це? Слухай, чесно... ну вибач, якщо навіть е, вивезти зерно не можна нормально, щоб не, не, ну, не платити за цей вузький коридор, да, митниці і іншим структурам, то, вочевидь, навіть аграрії з часом будуть дуже незадоволені е, тим, як відбувається державна політика. Напевно. Навіть, навіть якщо ну, розумієте, що вони дуже по ну, основу по місцевих виборах, Конечно. їм там треба там, де паї а, uh, ну, Тобто в них своя схема проблеми, окучування так. землі, да? і велика політика, їх зазвичай там не ну, вони відряджають так. туди в парламент якісь там представники. Хто ще не, не не, так і мало а, представників аграрного лобі. Да? Але от, ну, навіть ця група вона може бути невдоволена. Очевидно, що є групи, які там, мали свої інтереси на митниці там, в інших сферах їх від сторони. І ти не будеш сперечати, що насправді ця історія це історія таких хвиль, тому що інакше, як би так, про президенті Зеленському почали вилазити всякі Гмиріни і решта, які були там у Приянуковичі у Клименка в Мінздосі, да? угу. і вони знову намагаються впливати на там якісь у ці схеми економіч... ну, тобто контролювати економічну злочинність, да а насправді а, ну, будувати потрібні їм схеми, да, там контролю, там і відкатів, з яких вони би отримували гроші. Тому е, ясно, що такі люди невдоволені. Є е, е, там якісь об'єктивне, невдоволені громадяни, громадян, які шукають політиків, на яких ви вони поставили. А вони так? шукають, ну, сутка, ну, сутка, вони, ну, зараз війна вони на будуть правда. роз. Якщо вони будуть чимось вражені, розчаровані, вони все одно повернуть свій а, погляд. І подобається там, не подобається. Да, там кличко, при тому, що там він може бути там триста разів неефективним мером. Угу. Ми там матимемо до нього там, якісь зауваження, і кожну сесію у нас там буде тіпати від того, що вони там розглядають. Але кличко, коли там стало питання про виділення ділянки, де яку претендував депутат ОПЗЖ, може, я забула як його прізвище. Але він потім був ще в сюжеті ткача про це Прекрасне збіговисько в ресторані Не на Мммм. Ні, Ні, то Суто Мамаян і його вся прекрасна родина. А то боюсь збрехати на те його прізвище. От ну, чесно, вже не пам'ятаю, вибачте, а, тобто, та, ну, вони настільки всі значимі, але факт тому, що якраз цьому депутату ОПЗЖ, якому хотілося отримувати там, кількість землі а, в лісі. А, не це питання? Зняли, да, ну, і так. мер і сказав, що зняв да тобто ну навіть можна там я, я просто мене від... yeah. в які у них стосунки тому, що дивись, я згадую Ну, як мені розповідають, yeah. що там є певні заступники кличка, які ходять на банкову і намагаються вести там перемовини про якісь mm. там мирне співіснування. Але ну, це не мирне списпиневіснування, тому що для Володимира Олександровича це завжди конкурент. Ну я просто згадую цю історію з пунктами незламності, прямо класично типу. Ну тобто, так? да, пункти незламності це, це про, про те, що якраз є цей конфлікт, і це конфлікт там. Але він же вщух, а, тому що ходять переговорники. А, тому що це дуже часто, знаєш, це не, не тільки якби конфлікт самого Зеленського, якого там було жорстке не, несприйняття, не сприйняття, да, але це ще. Науськування певних людей, ну наприклад, да, там, я розумію, що пункти ці ж незнелавності вони пов'язані там з тим знов таки з тим Кирилом Тимошенко. Да, який там вибудовує свою альтернативну реальність. Тобто а, треба показати в кращому світлі себе, значить, що треба зробити підставити якогось там опонента, конкурента ну, логічно, мера, так. якого не шкоди. Да? А, ну, там, історія з тим же там, ну, не можна сказати, що це, це Тортик да, і хороший і прям цей. Людина, так, ми пам'ятаємо Атрошенко да. і про те, що він і, і, і людину там збив, була ДТП, і ДТП, та, а, секретар закони, і, і, і ті закони, 16 січня, і робота і взагалі то регіоні. секретарем бюджетного комітету в часи Януковича, що теж. Так, в принципі... Це показово, так. Да. але... досить показово, але от... В принципі давних є ця взаємодія з кличком, а вочевидь, що оскільки той же законопроект 56-55 він зараз під'їдає по повноваження місцевих влад, а це не перший закон, який забирає в них грошові потоки, тому що ми ще можемо сказати, перший закон, який вони протягли це по про соціальний внесок, коли забудовники мали б давати гроші в бюджет на а, будівництво так шкіл садочків. І наші депутати молоді, ліберальні, зелені і прекрасні, сказали, що та ні, ну це корупція чиста, це ж вони спонсорують місцеву владу. Хай місцева влада, як хоче, так будує ті садочки. Не треба забудовників брати ці гроші. Клас. точно згадав цю історію. Ну я просто чому питаю, тому що з одного боку це дічка, яка може бути політика, коли ну всі все розуміють, друзі, да? і всі ми розуміємо, що попереду ще дуже багато великих жорстоких битв. і Повірте, спокій нам тільки сниться. От, але ну мене все одно не покидає враження, що політики ніби нема, але десь під льодом глибоко вона є. А вона є, вона не, не політика. Це, це не можна назвати політикою. Це знаєш така між... внутрішньовидова конкуренція. Угу, угу. Я кажу, вона міжвидова? Це одновидова. Це така внутрішня конкуренція за потоки, так? Просто от тупо забабло, тому що їх стало менше, і війна, і все і більше. нічого. це завжди. Це завжди так, це завжди про всіх. Це, ну, мені здається, це є і на заході, просто воно виражено, не так. Ні, ну, На заході там теж. Воно в, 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 вже в'їжджено в, в якісь колейки. Там, ти, якщо там, закладаєш якісь там понодормові бюджети, там, то десь то ти, ти не вилазиш, ти не робиш це там, 30%, в тебе там, якісь твої 13%. Да? Угу. Тобто це, це більш пристойно. Угу. Окей, добре, тепер пропоную піднятися трошки вище. Що у нас в стосунках? Ну, знову ж таки, Офісу президента. З... Хоча, стоп, перед тим як ми перейдемо до Міжнародки, якраз от ти згадувала про мадам Ілащук, нашу нову послицю, послиню. Пос... Так, так бо, якби, якби, якби дуже, ми були, ми були дуже лояльними, ми би казали пані посол. Я так завжди кажу, насправді. Я кажу, пані... Але якби Але... це була пані посол, то я би, да, напевно, так і сказав би. Уже навіть Ірина Венедіктова порівняння знає, це пані посол. Прості, господи. Ну, я до чого веду? Поясни мені, будь ласка, не ну, я це задавав питання. Для чого такі призначення? Ну, тобто, я не можу зрозуміти одного. Ясна справа, що всі там можуть призначати кого хочуть. Ну, там... Для чого? Ну, тобто, от на таку. Посаду, окей, давай так, от я зараз гіпотетично, навіть якщо там хтось хоче вибудувати якусь корупційну схему. Ти хочеш поставити в країну, з якою, по ідеї, у нас достатньо серйозні зв'язки, і по зброї у тебе свої люди стоять е, там, в структурі, яка займається закупівлею зброї, ти хочеш вибудувати свою структуру. Окей, я навіть це можу зрозуміти. Так для чого ставити на посаду посла персону, яка ну. Справа навіть не в тому, що це за персона в питання, в тому, що вона одразу привертає до себе стільки уваги, що якби вся схема наламується. Щоб що. я от не можу розуміти логіку подій. Що не можна а, було якогось в юриста у... вибрати непомітно президента? В них от є цей тренд, да там на нестандартну е дипломатичну комунікацію. Ну вона досі виражалася в таких пристойних речах, як е оці звернення до парламенту. То тут зеленський молодець. Я ж нічого і не кажу. І це було круто, да, да. Це, це працювало. Да. Але мені здається, в деяких питаннях е е нестандартність підходів вона вийшла за межі розумного. Uh -huh. Тому що ми маємо справу з країною, яка є, ну я її називаю відверто складом радянської зброї, mm, який ще да. щодо всього має повний цикл виробництва радянської зброї, так. яка нам дуже сильно потрібна. Так. так. І Болгарія, наскільки я з того, що я бачила, знаю розумію, а, може нам давати з отих запасів радянської зброї, які не на території, слава Богу, Білорусі і Росії, да, до 75, сімдесяти Угу. А, але мати. Пос... Ну, навіть якщо б... Би... Тобто, з одного з боку, ми маємо там, геть про російського президента, да? який mm -hmm. там, по -по поламав уряд, який був до того, який а, був більш лояльним до України. І в такій ситуації ми туди призначаємо людину ну, з таким дуже німним флером. Тим'яко ну, да? кажучи. Ну, це так, це да. Це прям ну, м'яко сказати. Я, я, я не знаю, що є ще там ще хтось із наших там глядачів, слухачів. Хто ще не прочитав, да, там чим займалась пані Леокіна. Ну, продавчиня давчення та бадів, там самоназваний ну, гиня, Пробачте, да. там а, І, там, ну, Керівниця так. кількох фірм, в одна з яких, ну, по суті, була прикриттям для людини, яка крала гроші на комунальному базарі, потім вкладала в діаманти. І так, і, а для чого? І, просто тіпа, хороша дівчинка знайома, яка треба пристроїти. Я це розумію. Але за чим на посла? Що не можна було і знайти якусь синікуру і не привертати до неї зайвої уваги? Ну давай, вже, я так я дуже цинічно скажу. їй треба пристроїти свою таку дівчинку. Ну, зрозуміло, ну, всі влади це робили. Давайте не будемо робити вигляд. Ну нафіга. Нафіга стільки уваги привертати. Ну, поясни, включок в Україну, як ти сама сказала. В чому смисл? Я... Окей, понятно, що Дмитрій Кулєба, це вже мебіль, по суті, не цікаво. Ну, та, у нас так, а чому? МЗС при офісі президента будемо називати це. Я так. не розумію, А чому мовчать дипломати всі? Їм норм це? Ну, от особливо минулі дипломати. Я не бачу звернення дипломатів. Вам не соромно? Ну, ми навіть не побачили петиції. насправді. Чому? Я не можу зрозуміти. Чому? Ну не соромно. Ціле там кімо, там, шмімо, дипломатія. І тут, от, ну би. Писний, От, якщо ти розумієш, бо ти краще це це інтерес дуже конкретно людини, я, на жаль, не знаю, чи чи Ну тобто, як? Мені, мені там, як і всім розповіли, да, що це її спустили з офісу президента, а це МЗС сказав, що ми не бачили, не чули біографії, не знаємо. Ну, підходить, підходить. Це ясно, це ясно, да. понятно. Але Зачем? хто навіщо, тобто, або в когось є. Уявлення, що а, базові навички а, пані Лещук, вони достатні для того, щоб провести а, що переговори а, на потрібному рівні. Ой-ой-ой, переговори на потрібному рівні. Ну, ну враховуючи бекграунд цієї людини, це прям. Ну, так, і враховуючи бекграунд, ти, ти не починаєш розуміти, а, а, якої якості переговори треба провести. Ну, можливо, це працює. Я не знаю, в принципі. В принципі, історія світу, вона говорить, що так теж можна. А, ну, Напевно, я, я вже ні, не знаю. Напевно, можна. Я просто не розумію. ну, ну, то есть, я не можу, ну, логіка це логіка Але якщо забрати якщо в логіці справді переговори в якоїсь конкурентності, то це абсолютно дика схема. Ну, історія. навіть не схема. А це, я, я це навіть не... я не знаю, про яку схему може йти, тому що, а, ну, зрештою, ти, ти якби... а на що підставлятися? Ви що, не могли ну, то, грубо кажучи, що, давайте я цинічно скажу? Вам треба своя людинка. Що не можна було знайти якогось сірого дипломата абсолютно, з яким сісти, домовити, сказати, ти робиш це, це і це, затем ми це, це, це працюємо туди, ти робиш те. Він би пішов, є сэр. Нафіга. Вочевидь, є оцей момент, про який ти говориш, коли ми не тільки афігізний, ми настільки. Ні, ну навіть якщо так, для чого? Ну що, ну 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 я не знаю, ну це просто якась ну, ну просто люта єрість, ну то я не знаю ну що, не знаю там взяти якогось депутата слуг народу туди відправити з тих, хто тобі треба. Ну це що, проблема. Ірину Алахвердієву, що... наприклад. Ну, багато а? там. На... Слухай, ну от нас набув цьому тижні оголосив розшок народну депутатку Маргариту Шоу. Ти взагалі це прізвище колись чула? А як же? Я її знаєш, коли ви вивчила це прізвище? Я перше Я просто в 19-му році сиділа вивчала список мажоритарників слуг народу. Друзі, от просто запам'ятайте, от тому Тетяна Ніколаєнка краща журналістка, тому що, чесно скажу, ніхто, крім неї, це не зробив. Ніхто. Я от присягаюсь, Я коли побачив це. Обличчя, вибачте, за подробиці, але звісно ж, ну, ну з песні слов не викинеш. Я вперше навіть не те, що призвю. Я взагалі не знав, що депутат у нас є. Чесне слово. Так от за два роки вона нам відома тим, що значить, те, що я знайшла, тим, що вона очолювала якусь там штаб місцевий на виборах Зеленського, провалила роботу цього штабу, тому що Зеленський там при, при дуже, дуже толерантному нього регіоні вибори програв. А другий здобуток був цей сюжет бігусів про те, що вона ходить там вирішувати якісь питання в офіс до Ілії Павлюка. Mm, От якби чим, чим відома ця людина? До, до чого я згадала? Да? Тобто ми ж тобою не припускаємо, що Маргариту Шоу взяли в парламент виключно як людину, яка буде достеменно розбиратися в тому, як правильно написати законопроект. А може вона фахівчиня в своїй справі? Ну, да, от, я просто не знаю, по посол, -пос -пос послиня <oppose> в Болгарії, от приблизно така вона фахівчиня. В тих, тобто а, сам допуск таких фахівців? Фахівчинь. Фахівчині, окей. <statistically> да, я ще знаю про одну фахівчиню. <Menu> Наприклад. Ну Не буду. Чому, пані Титя, давай, згоріла сира грії хата хата. <реш> да. Ну, тобто, да, там тобто, фахівчині, які були там хатніми а, робітницями, а потім пішли в політику. Слухай, ну були ж і водії, і кого там тільки да, вже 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 в вже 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 це вже вважається, в принципі. Ну, вже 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 що ти тут, хату прибирала? Пішли. І там прибереш. Що? Перебиратимеш. Долго, лі, вміючи, да. е, і тоді для підсумування нашої бесіди, скажи мені, будь ласка, які з твоєї точки зору, ну, скажімо так, стосунки Зеленського з американцями, з європейцями, Ми дуже багато говорили, що там дуже багато плюсів-мінусів. І одразу випереджаючи один момент, скажу, що у мене є своя версія, чому Зеленський поїхав в Вашингтон. Дуже навіть неприємна і конспирологічна. І вона взагалі не пов'язана з нашою ситуацією. Навіть з Зеленським не пов'язана. Я думаю, що і це пов'язано напряму з видачою нам патріотів. От мені цікаво, чи ти зі мною погодишся. Так от моя конспірологічна версія полягає в тому, що це напряму пов'язано з Китаєм. Якщо ти пам'ятаєш, в кінці листопада, на початку грудня з Китаю в Росії було близько 10 чи більше рейсів великих вантажних військових літаків, ну і тіпа, Русня запустила чутку, що це тіпа, військову форму возили. Так от, багато де в американських там всяких виданнях е тематичних проходила інформація, що мова йде про те, що Китай нібито вже поставив Росії. Певне устаткування, не зброю, остаткування, яке чи постаткування для виробництва, в тому числі ракет, може о цих от шахідів, які вони подають, а кета будуть закистані, якомусь пороблятися, yes. і я цілком допускаю, що на розмові 15-го числа листопада між Цзінпінім і Байденом були промовлені певні червоні лінії. Китай тут же перейшов, у відповідь на що американці різко інтенсифікують підготовку візиту, про який, я думаю, ще дуже давно дуже недавно взагалі мова не йшла. І приїжджає Зеленський, йому дають Петріот. Ну і далі ми бачимо весь двіж ж який... Который... Чи ти вважаєш цю конспірологічну конспіралічну? Да, я, я не вважаю це конспірологічно, тому що це має таку певну логіку подій. Ми можемо згадати цей форум, да, ну, G20, 20, G20, G20 да. 20, да, на які не приїхав Путін, але головною його подією була якраз зустріч з і, і Байдена. Байдена да. І все підводилось якраз під цю формулу. І якщо ти пам'ятаєш перед цим цією зустрічю а, дуже накачувалося інформаційне поле необхідністю, про те, що десь Україна сіла, ну принаймні, якщо не сіла, то не відмовлялась від ідеї переговорів так. з так. Росією. Так. У нас просто, блін, всі комуни заштовхували от цю, в цю рамку, що ми маємо погодитись на переговори. В угу. Вочевидь, що да, тоді і тоді дійсно мала відбутися якась розмова банденсімпінів, куди було б сказано, що ви не порушуєте там, ми не даємо це, а ви не даєте оце. Угу. Так. Ми не ми, ми не вкладаємось в цю війну більшими там ресурсами, ніж там є на на mm -hmm. сьогоднішній момент. Вочевидь, дійсно, що якщо ці умови були порушені, ми подалі побачили те, що ми побачили, а, то після цього десь зникли з порядку денного всі ці розмови про те, що треба сісти за стіл переговорів. Тому що да, Росія почала в нас шмаляти всіми цими. Шехедами і іншими. Ну, вона і так шмаляла вже. Ну... Але ну, якби, да, продовжила, да? Тобто... Mm -hmm. ну, вдень самі, ти згадаю, величезний обстріл 15 листопада. І тоді дійсно, да, тоді ну, американцям. Тоб, знаєш, це от коли ми говоримо про стосунки Байдена і Зеленського, це все-таки не тема. Превалююча тема то завжди буде стосунки США України. І США вона буде, якби, країна, яка ціннісна, да вона буде вкладатися в певну історію, певну філософію, певний наратив, що ми підтримуємо народ, який бореться за свою свободу, за певні цінності, незважаючи на те, що відбув що народ. Періодично вибирає владу, яка взагалі там Там бувають різні моменти, десь там вона там якось втягується, влада намагається щось робити, потім розслабляється. Це як живіт втягнув, випустив. Втягнув, випустив. Вдихнув, видихнув, і ці руки тут ми значить, не крадемо, тут вже рибу завертаємо. А там і гроші. Там і гроші, так. Але США це США вони мають стосунок. І з Україною вони відстоють певні цінності, тому є оця історія. Та якби напевно це була просто історія стосунків Байдена Зеленського, це була б не найкраща історія. Ну на закінченні нашої розмови скажу, що от на даний момент, коли ми з тобою зараз в ефірі і записуємо це інтерв'ю, щойно стало відомо, сьогодні ж Зеленський зустрічався у Львові з Анжеєм Дудою. Поляки нам дають першу роту танків Леопард, 10 штук. Що означає, ну, власне, очевидні речі, ніби вже, да, що на Рамштайні, який буде на наступному тижні, я так розумію, буде прийнято рішення вже про те, що з міру панітки кожна країна, там по десяточки зкинімося, ну вже якби може бути результати. Це звичайно приємно, але я повторюсь, мені щось здається, що насправді зараз вже включилась логіка не, сто... не стосунків взагалі навіть України, Америки, Зеленський, Байден. мова йде Мовидемо. Да, ні, про це те, вже. Ми а... сповзаємо а... світову війну, на жаль. Ми дійсно, ми, якби це от. Так само, як була да, ця історія Другої світової, да, коли країни світу, вони там, да, ну, кількість років навіть стояли, придивлялися, ну, як би цього можна цієї катастрофи уникнути. І, зрештою, зрозуміло, що ти ніяк не можеш її уникнути, тому що ти маєш включитися в цю війну. І от, на жаль, да, там ми ще перебували там, в якісь там. Сьогодні навіть президент зробив цю дивну, дивну заяву, чи вчора, коли він там. Що, що це світове. війна буде тривати на території України. Ну, я думаю, я що... так не думаю вже. А, якщо тобто, чітко. якщо ми чітко розуміємо, що в цю війну включається так чи інакше Китай, то це вже більше ну, не війна на території України. Ну, Вона, я... можливо, ще матиме якісь гібридні форми, да, там, і ми будемо найбільше від неї страждати, але це вже, очевидь. Вій, війна світова. Ну по включеності ресурсів світу це світова війна. Ну і мені здається, Китай зараз займається камуфляжем. Вони просто-напросто прикриваються, але вони готуються до того, щоб уже зробити такі камінгаути. Я все певний. Вони зроблять і великий привіт всім ідіотам, які вважають, що Китай нейтральний. Ну, так, і тим людям, які вкладалися ще там два роки тому в те, щоб просувати інтереси Китаю в Україні. Да, повірте. Все саме цікаве попереду. Просто хотілося б, щоб уже не тільки у нас, якщо чесно, тому що як то не хочеться це за весь світ, за стільки, вивозити. а що ми од за весь світ маємо вивозити. Ну, з іншого боку, ми самі винні. З треба теж розуміти. 30 років українці велика частина українців жила в якихось навіть не на ілюзіях, а просто в якомусь пубертатному віці, де взагалі ні про що не думала. Ну ребята, результат маємо а кожен табло, день, да. це як казав Валерій Васильович Лобановський, якого, до речі, нещодавно був день народження. Дякую тобі дуже за розмову. Це була шановна пані Тетяна Ніколаєнка, головна інсайдерка української журналістики, скільки б не було років, але нічого не змінюється. Насправді, якщо ви щось не знаєте, то значить це знає пані Тетяна. Просто знаєте. Тому читайте її матеріали на цензорнет. Підписуйтесь на її сторінку на Фейсбуці. Якщо ви хочете знати, що дійсно відбувається, а не всякий шлак із телеграм-помийок. Дякую тобі ще раз дуже. Побачимось у чудесі. Зерно.